Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Тернопільщині до першого класу пішли 11100 дітей. Дочку загиблого бійця Софію Руснак до першого класу провів побратим її батька. Допоки Тернопіль у помаранчевій карантинній зоні, школярів возитимуть окремими тролейбусами. Чи користувалися транспортом діти сьогодні? Футбольне та баскетбольне поля і тенісний корт. У Лозовій Бойковецької громади відкрили спортмайданчик за майже 3 мільйони гривень. У школах Тернопільщини відбулося свято першого дзвінка. До першого класу пішли 11100 дітей. Серед них дочка загиблого воїна російсько-української війни Софія Руснак. До школи села Клювенці Гусятинського району дівчинку вів побратим її батька Дмитро Мерзлікін. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Доброго дня, пані Людмила. Доброго дня. Привіт, Софійка. Мене звати Дмитро. Людмила Руснак каже, її чоловік був третім з Тернопільщини, хто загинув на війні. Це було 6 років тому. Загинув 11 липня в районі Зеленопілля. Був рано обстріл, і потім вже нам повідомили, що його немає в живих. Тяжко. Я хочу, щоб тато повів її в перший клас, але так сталося. Перед першим дзвоником Людмила, Дмитро та Софія йдуть на кладовище, де похований Микола Руснак. Дмитро Мерзлікін розповідає, його поранили під час того ж обстрілу заради, в якому загинув батько Софії. Микола Ігорович як патріот, громадянин своєї держави, прийшов в комісаріат, призвали у 24-ту бригаду. І ми, як тоді командири підрозділів, взяли зобов'язання за його життя та його здоров'я. Не дотрималися свого слова, що ми його взяли живим і здоровим, і живим та здоровим повернемо до його сина, дружини і маленької дочки Софійки. Вирішив завести його дитину до школи. Коли загинув Микола Руснак, Софії було 9 місяців. Татко добрий. Коли я його не пам'ятаю, я зовсім була ще маленька. Школа, в якій вчитиметься Софія, в сусідньому селі Клювенці. Це за 2 кілометри від її дому. Дзвонити шкільним дзвоником на лінійці обрали Софію Руснак. На першому уроці дочці загиблого військового та її однокласникам розповіли про карантинні вимоги. Як правильно носити масочку? Ви повинні помити руки, тримати за кінчики, бачите, ось так. Отак ми накладаємо масочку, розправляємо. Дивіться уважно, бо ви повинні носити масочку і заходити до школи також у масочці. Мій майці зручно і най не заважає. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Під час першого дзвінка карантинних вимог в цьому закладі дотрималися, розповіла директорка Марія Романів. За її словами, навчатися позмінно в Клювенцях діти не будуть, бо тут лише 143 учні, в кожному класі їх по 12. Ми готові працювати в таких умовах. Класи великі. В класах парти розсунені відповідно до дистанції. Ми зробили розміточки по школі. Нагадаю, в школах Чорткова, Бережан і Бережанського району навчальний рік розпочався дистанційно, оскільки ці населені пункти в червоній карантинній зоні, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Також у режимі онлайн навчатимуться діти з Колиндянської громади Чортківського району та Коропецької громади Монастириського. В Коробці, Садовому та Діброві Коропецької громади є вчителі з коронавірусом. У Колиндянах збільшилася кількість хворих на ковід, а в селі Давидківці цієї громади є хворі вчителі, каже Ольга Хома. Загалом на Тернопільщині 697 шкіл, в яких цьогоріч навчати 101 900 учнів, розповіла Ольга Хома. Відсьогодні тернопільські учні безкоштовно їздитимуть до школи 8 окремими тролейбусами. Це зробили для того, щоб школярі могли вчасно добратися до навчального закладу, оскільки через карантинні обмеження з 25 серпня в громадському транспорті Тернополя може бути заповнена тільки половина сидячих місць, розповів начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Чи їхали спеціальними тролейбусами діти сьогодні, розповість Анастасія Чичко.
Позаду мене зупинка «Ринок». Через 2 хвилини сюди, згідно із графіком, опублікованим на сайті Тернопільської міської ради, мав би приїхати перший тролейбус. Зараз на годиннику 8:00, дітей тут наразі немає. Тролейбус номер 1 приїхав відповідно до графіка о 8:02. Він їздить за маршрутом «Ринок» – вулиця Довженка. Школярів у салоні немає, кондукторка спілкуватися із нами відмовилася. А це зупинка у центрі міста станом на 8:25. Тут на тролейбус чекає школяр Дмитро Довгань. Хлопець каже, навчання у нього розпочинається о 8:45. О 8:30 під'їхав 10-й тролейбус для школярів, але сісти у нього хлопець не зміг. Мені треба добратися до школи, ліцей, мистецька школа. Були пару тролейбусів, але я не встиг на них сісти, бо за дуже швидко не поїхали. І я вже десь 30 хвилин чекаю на цій зупинці тролейбус. Тролейбус номер 5 курсує за маршрутом Київська Миро. О 8:50 у салоні пасажирів немає. Ми їдемо третій круг, дітей зараз ще немає, може назбираються по маршруту. Ще не всі не знають. Тролейбуси для школярів їздять із 7 до 9 ранку. Відповідний графік руху опублікували на сайті міської ради, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Він розповів, як його формували. Ми опрацювали найбільш насичені напрямки, де найбільше потребують доїзду діти, які навчаються не за місцем реєстрації проживання. Нам давали звіти школи, коли вони починають навчання. Однак ми робили універсальні графіки, для того ми ж не возимо якусь одну школу, щоб можна було підвести до різних шкіл. І теж директорам загальноосвітніх закладів доручено врахувати ці рейси, ці відправки, для того, щоб за потреби змістити початок навчання в своїх школах. За словами Олега Вітрука, учнів довозитимуть до школи окремими автобусами, допоки Тернопіль у помаранчевій зоні карантину. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тролейбуси для дітей їздитимуть лише вранці. Олег Вітрук каже, так зробили тому, що саме у цей час у транспорті найбільше скупчення пасажирів. Зі школи додому діти їхатимуть у звичайному громадському транспорті. Безкоштовний проїзд школярів у спецтролейбусах «Тернопіль-Електротрансу» компенсовуватиме Тернопільська міська рада. Про це розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, суму має підрахувати комунальне підприємство. Міський голова Тернополя Сергій Надал захворів на COVID-19. Про це він сьогодні написав на своїй фейсбук-сторінці. Інформацію підтвердила речниця міськради Мар'яна Зварич. Сергій Надал пише, що окрім нього, жоден із заступників, керівників комунальних установ і управлінь міської ради не інфікувалися. Міський голова перебуває на самоізоляції вдома, також пише, що відчуває деякі симптоми, зокрема біль у горлі. Загальний стан нормальний, працюватиме з дому і потреби в госпіталізації немає. Також про позитивний тест на коронавірус повідомив голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків. Він пише, що перебуває на самоізоляції та лікуванні вдома. Нагадаю, 22 серпня на коронавірус захворів також голова Тернопільської обласної адміністрації Володимир Труш. Він перебуває на стаціонарному лікуванні в обласній університетській лікарні. Загалом на Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили в 177 людей, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Найбільше людей, за його словами, захворіли в Бучицькому районі – 34 та Чортківському – 31. Найменше – у Монастириському та Теребовлянському – по одній людині. На жаль, спостерігається негативна тенденція до погіршення ситуації. Це проявляється в зростанні показника захворюваності з розрахунку на 100 тисяч за 14 днів. Це проявляється взагалі в доволі високих цифрах щоденної реєстрації. Це проявляється практично щоденній летальності, на жаль, за останні дні. Зараз, в кінці літа, на початку осені, доволі тепло і при високих температурах, немає інших факторів, які би спричиняли активізацію підпроцесу, окрім як активності людей і невиконання ними рекомендацій. Володимир Паничев каже, вчора в обласному лабораторному центрі методом ПЛР обстежили 926 людей. Загалом з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 6184 осіб. З них 3102 вже видужали, 72 людини померли через ускладнення, каже епідеміолог.
Багатофункціональний спортивний майданчик відкрили сьогодні в селі Лозова, що входить до Байковецької об'єднаної територіальної громади. На ньому гратимуть у футбол, баскетбол і теніс. Майданчик зі штучним покриттям облаштували за підтримки програми «Добре», яка виділила на це близько 3 мільйонів гривень, розповів виконавчий директор програми у західному регіоні Дмитро Коваль. Спортивний майданчик облаштували на території Лозовецької загальноосвітньої опорної школи. Тут сьогодні учитель Микола Кічак провів перший урок фізкультури для 11-класників. Діти мають можливість займатися на сучасному майданчику в будь-яку погоду. Тут чи дощ, чи що, води немає, тут нормально займатися, по-перше. По-друге, цей майданчик не є травматичний. Тобто при падінні дитина не отримає травми, бо він є м'який. Думаю, що ми тут будемо займатися не тільки на уроках фізкультури, але й вільний час, коли в нас буде вільна хвилинка, будемо сюди приходити пограти в футбол. Покриття дійсно новітнє, воно дуже пружинить. На ньому бігати набагато приємніше, ніж, наприклад, на землі, на асфальті. Байковецька громада співпрацює з програмою «Добре» близько 5 років, розповідає виконавчий директор програми у західному регіоні Дмитро Коваль. Так як програма «Добре» з громадами працюють на засадах партнерства, було узгоджено, що цей проект буде виглядати наступним чином. В цьому селищі Лозова програма «Добре» повністю за свій кошт зробила цей комплексний майданчик спортивний і тенісний майданчик. Все, що ви бачите тут, ворота, кільця, гумове покриття, крісла, це було за кошт програми «Добре» зроблено. Байковецький сільський голова Анатолій Кулик розповів, хто ініціював будівництво спортивного майданчика. Рішення громади збудувати тут цей спортивний майданчик. Програма «Добре» профінансувала всі будівельні роботи і матеріали вартістю 3 мільйони. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, провели її погодження, вона пройшла відповідні експертизи. Не лише в нас, вона й проходила в Вашингтоні ця експертиза проектної документації. На проектно-кошторисну документацію Байковецька об'єднана територіальна громада з бюджету виділила близько 100 тисяч гривень. До благоустрою майданчика долучилися місцеві жителі, повідомив Анатолій Кулик. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Добре – це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток 100 об'єднаних громад у 10 регіонах України Добре виділа 50 мільйонів доларів на 5 років з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив керівник проєктів з місцевого самоврядування USAID Маряд П'юрчевський. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.